10 тисяч ляльок. Для людей, яких тривожить штучна імітація живих істот, ця фраза може здатися початком фільму жахів. Але ні, це кількість експонатів, яку мають представити в новому музеї Дніпра. Музей дитинства чи то музей іграшок планує відтворити зріз 60-х-90-х років, показати незвичайну продукцію тоді ще секретного Південмашу, а також відповісти на питання, що спільного між четвертим тролейбусом, працівником Державтоінспекції та котом у чоботях. І просто коці в глаза, і глаза відкрились, так прикольно смотрить, ну страшно. Музей іграшок – молодший брат Дніпровського музею ретроавтомобілів. Ідея виникла після того, як під боком старих автівок з'явився цілий стенд, присвячений лялькам. Електронні портативні ігри, гумовий кіт у чоботях, великі головоломки, звичайно ж пластикові Люсі та Оленки, які закривали очі, коли їх загойдували. Гості і друзі часто дарували подібне музею, тож одного дня його директор Михайло Прудніков вирішив – ідея гідна розвитку. Кожен коли-то їздив на тролейбусі по проспекті Кірова, номер 4 тролейбусу, і останавливався, і була остановка комбінат ігрушки. Ми би хотіли зібрати повну колекцію ігрушки, яку випускав наш комбінат, якщо нам щось дарять. Музей. Нам предлагают гномиков. Видно, наш комбинат игрушки их тоже выпустил около 250 миллионов, потому что каждый второй говорит, возьмите гномика из нашего дома к себе. Багато уваги продукції Дніпровського комбінату іграшок, забавкам, які створював Південмаш, чи інші заводи, спеціалізацією яких були стратегічні, а то й секретні вироби. Если вы видите вот эту бабу-ягу на курьих ножках, то эту продукцию делал ДМЗ, при этом он делал станции дальнего обнаружения ракет. То есть, ну, вы знаете, Днепровский машиностроительный завод, который там ракеты дальше делал. Тот же робот, который стоит, это тоже наш родной. Плюс был большой завод Днепропластмасс. То есть это завод «Волна». То есть вот если мы возьмем такую штучку, головоломку, ее тоже все узнают, потому что она у каждого была в семье. То есть нужно было шарик пропустить в лабиринте донизу, спустить здесь, поставить сюда. И это, опять же, делало наше предприятие. То есть наше... знаходиться на вулиці Вокзальній. До гуми і пластику з людськими рисами збирають також цікаві історії. Наприклад, Дніпровський комбінат іграшки створював річ, яка користувалась попитом серед працівників тодішньої Державтоінспекції. Да, оказывается, наш комбинат выпускал очень дефицитную продукцию, потому что потом я начал узнавать у других работников ГАИ, то есть оправдали, что делали жезлы еще на комбинате игрушки. Он говорит, да, это такая дефицитная позиция, когда мы ездили по республикам, нас всегда попросили, привезите нам 10 новых жезлов. И в качестве подарка с нашего города везли вот жезлы другим работникам ГАИ. Это не игрушечный настоящий. Конечно, если посмотреть, раскрутить, то две батарейки, которые должны быть, ну, именного значка нету, как у гаишника должен быть. На цьому цікаві факти не закінчились. У якого кота длиннее волосы? От якого кота длиннее волосы? Мені так складно сказати, мабуть, от свого. От у кого були длиннее волосы і гущі, этот кот предназначався на експорт. А місцевий ринок був з короткими волосами. У музеї планується три зали. Одна із них – для ігрових автоматів. Зараз їх у музеї ретроавтомобілів близько 20. Цю експозицію відкриють першою. Все практически работают, еще и от раритетного жетона на 15 копеек. К слову, ну вот если, когда снимется окончательно карантин, мы запустим наши игровые автоматы, тот человек, который приходит в наш музей, взяв из дома 15 копеек того времени, ему не обязательно их покупать, он может ими пользоваться и бросать, и играть в наш автомат. Локацію нового музею поки не повідомляють. Чекають закінчення ремонту і карантину, а також збирають нові історії. Може бути, якісь воєнні оборонні ізделі діяли комбінати ігрушки. От для цього ми іщемо ці воспоминання. Тому що це наш сегмент на сьогодні. Може бути, люди позвонять або сообщать у нас на сайті, або в Фейсбуці, про те, що їх дедушка був великим дизайнером або головним інженером і діяв кучу присформ для цього заводу. Тож, якщо у вас є спогади, пов'язані із Дніпровським комбінатом іграшки або з ляльками, що їх виготовляли у Дніпрі, контактуйте із музеєм машини часу. Зв'язатися можна через їхній сайт, сторінку у Фейсбук або за номером, який ви бачите на екранах. Аліна Єлівтєрова, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.